5 числа було повідомлено про те, що хворіють тварини. З виїздом на місце було встановлено, що господарство там нараховується біля 29 голів свиней, підсобне господарство різного віку. Ще вчорашнього дня всі заходи згідно інструкції проводяться в районі. Сьогодні було засідання надзвичайної протипестичної комісії. Встановлено осередок, встановлено, затверджено дії осередку, що робиться в осередку саме, яка того чого. Встановлено дві зони, тобто зона захисту, зона спостереження. Тварини будуть піддані евтаназії. В зонах трьох інших загрозливо – це зони спостереження. Зона спостереження буде нагляд проводитись ветеринарною службою. В другій зоні буде проводитися теж під контролем ветеринарних спеціалістів. Деякі обмеження, але ці обмеження стосуються лише трьохкілометрової зони. Подвірний забій свиней для реалізації на ринку буде заборонено. Суттєвих обмежень таких не буде. Інтернат знаходиться в такому залісеному території, населеного пункту далеко, а всі заходи будуть тримати там. Людям, вже ми казали, скільки раз, африканська чума свинеї ніякої впливу на людський організм не проводить. Вона проводить вплив лише на свині, дикі свині, більше на кого.